У Хусті переконані, що тільки спільно можна вирішити нагальні проблеми і вберегти підростаюче покоління від біди. Трагедія, яка місяць тому сколихнула все Закарпаття, якраз і стала поштовхом до дій. Відтак, у місті проведено вже кілька заходів, на яких активно обговорювали тему залежності молоді, зокрема наркотичної, і як з нею боротися. Залучили і духовенство Хуста різних конфесій. Хотів би вас просити допомоги, щоб ми щось реально зробили із цим явищем, щоб такі випадки, такі дикі випадки, щоб їх не було ніколи. Заслухали думки та пропозиції священнослужителів з приводу наркотиків загалом і як від них уберегти дітей. Прийшли до думки, що саме інтернет найбільше шкодить молоді і обмеження у його користуванні – наразі найправильніше рішення батьків. Крім того, систематичні відвідини церкви цілою родиною та уроки релігії у колі друзів теж не менш важливі. Говорити всім, як казав апостол Павло, коли треба, коли не треба. Гірше не буде, якщо це скажеш. І от, значить, переконувати словом, молитися за всіх, кого торкнулася та біда, то нещастя. Підставити своє плече і десь теж помічати ті моменти, які, може, насторожують, на які не можеш закривати очі і про це сповіщати. Що стосується дітей, то, звісно, що на рівні нашої парафіальної спільноти ми особливо і поглиблено цим почали займатися. Тема дуже слизька. Тож важливо в першу чергу правильно виховувати дітей та молодь як у сім'ї, так поза нею, у тому числі і у закладах освіти, і просто на вулиці. А це спільна робота, непроста і довготривала. Сьогодні реально вийти в центр міста і говорити з людьми, які асоціальні сьогодні є, зустрічається їх багато. З нашої церкви людина по суботах стоїть в центрі міста. І з такою цілею профілактики. Якщо б кожна церква працювала в цьому напрямку, багато чого зробили. Церква відділена від держави. Так, і нам завжди говорять, що не можна. У свій час проводили Євангелії роздати, просто Євангелії роздати у школах. До слова, за згодою батьків, цілком можливі такі виховні години у школах. Однак, чи будуть вони проведені, покаже час. Щодо зібрання, то воно матиме продовження. Я би пропонував робити такі зібрання регулярно. У підсумку ж усі пропозиції взяті до уваги. Крім того, вже наступного тижня проведуть з цієї теми і позачергове засідання сесії. Адже чужих дітей не буває, і про майбутнє треба дбати завчасно.